16-го року вступив до лав Державної прикордонної служби України в Сумський прикордонний загін. Займав посаду в одному із бойових підрозділів. Посада в мене була фельдшер. В період з 16-го року до 23-го року я займав посаду фельдшера. Потім, в зв'язку з скороченням штатів, перевчився на начальника секції ПТРК. У складі бойового підрозділу виїхали в зону бойових дій, а саме до Луганської області. Вивозили із зони бойових дій, надавали першу ж медичну допомогу. Точну цифру я вам не скажу, скільки людей ми вивезли звідти. Ну, більше 20 – це точно. У мене всі ті хлопці, яких я вивіз, всі в мене залишилися живі. 20.07 вирушили на бойове завдання і там же ж вступили в бій. При артобстрілі я почув, що був виход з міномета, почув свист міни і відхилився до землі, получається, впав на живіт, закривши руки руками обличчя. Почув вже тільки свист, і буквально це пів секунди, і зразу взрив. Взрив був біля мене десь метрів за три, так збоку трохи. І почув, що попало вже в ногу, тому що нога аніміла, зразу вона стала нерухомою. Перевернувся на спину. І чую, що я перевернувся, а нога ні. Я її бігом руками перевернув, наклав перший жгут і зразу почав кричати хлопцям, що я 300, я 300. Так як всі були в укриттях, толком ніхто не мог навіть вилізти, такий був сильний обстріл, що нас розбивали з усіх сторон. Дуже сильно було. Всю посадку нашу зрівнювали з землею. Я вже зрозумів, що крові я тіряю багато. І, напевно, скоріше всього, я вже з цієї посадки вже не вийду. Я обложився гранатами, рядом біля мене були, на мені були гранати, рядом були, у мого бойового побратима були гранати, у товариша, якого вбило поруч. Я це все познімав і положив біля себе. Я кричав, що 300, 300, допоможіть, 300. Ну, ніхто так не відлікався на мої звуки. Я прийняв рішення, що справжні козаки в плен не здаються. І взяв гранату, думаю, прочитаю зараз молитву, положу під голову. Положив гранату під голову, тільки дочитувати молитву вже до кінця. Так же ж положив, вже ж держу. Тільки дочитувати молитву до кінця, тільки думав вже тягнути вже за чеку. І чую, хлопці біжать, кричать на порятунок до мене, біжать, кричать. Хто 300? Кажу, я 300. Вже сил не було казати ні одного слова. Я так прошепотів, руку підняв, що я 300. Нагороджений двома медалями. Одна медаль – це за бойове поранення, і друга медаль – це за службу та звитягу 3-го ступені. І ще чекаю на 3-ю, це орден буде за мужність 3-го ступені.